Олег Азнаурі. Сила лева в тобі. І нагадаю, що ТСН працює в Одесі. Далі в нас особлива гостя, людина неймовірної сили волі, людина, яка наполегливо йде до своєї мети, яка своїм прикладом демонструє ворогу, що таку націю, як Україна, не здолати і не залякати. І все це про людину, якій от зараз, вдумайтесь, лише 8 років. На цих кадрах 7-річна Саша вперше міряє новий протез і заново вчиться робити перші кроки. Після обстрілу Одещини навесні торік вона дістала складні поранення. За її ногу лікарі боролися 10 днів, але все-таки їй довелося ампутувати. Далі були 8 місяців складної, болючої, але наполегливої реабілітації за кордоном. Але у Саші була мета. Розумничка, молодець! У школу художньої гімнастики у рідному Чорноморську вона ходила з 3 років і не пропустила жодного заняття. Коли вона повернулася на килим, ніхто не вірив, що в неї все вийде. Але завдяки наполегливій роботі не залишилося жодного елементу, який був би для Саші непосильним, і вона вже бере участь у змаганнях. Вона боєць. Що би не трапилось, ми піднімаємо свій нос і йдемо вперед. Те, що у неї не виходить, для неї ще більший стимул, ще більше щось робити, старатися. Нині Саша тренується 5 разів на тиждень і щохвилини доводить, для неї немає нічого неможливого. І Олександра Паскаль зараз з нами тут в Одесі. Радий тебе знову бачити. Дякую, що прийшла. Ти в нас вже гостювала в ТСН на День Незалежності, тобто майже рік тому. Розкажи, що змінилося в твоєму житті за цей час? Нічого. Нічого не змінилось? Так. І в яких ти змаганнях брала участь? Що нового для себе відкрила, вивчила? В нас скоро також соревнування в цю суботу. Що це за змагання? Розкажи докладніше. По гімнастиці ми там будемо з моєю командою виступати. Як взагалі, скільки разів ти на тиждень тренуєшся? Наскільки в тебе такий виснажливий, важкий графік? Кожен день. Кожен день тренуєшся? По скільки годин? Приблизно. 4 години. 4 години кожного дня. Просто неймовірно. Я знаю, що ти ще займаєшся волонтерською діяльністю. Ти брала участь в різних заходах, де допомагали збирати гроші для військових. Що це таке? Детальніше можеш розповісти? Хто там був? Просто розкажи, що ви там робили. Ось так. Я запевняю, що це правда, справді. Збирали гроші для армії, але що ти там робила? От твоя роль яка була? Прошу? Там знімається новина. А хто з тобою ще був? Інші спортсмени? Чи там були і військові? Чи хто там був? Що взагалі? Військові. Класна була компанія? Що вони тобі говорили? Може, тебе якось підтримували? Може, ти їх якось підтримувала? Ні? Розкажи, що би ти побажала от взагалі, якусь би, може, таку настанову, пораду дала всім людям в Україні, які от, можливо, в них якась, вони не вірять в себе, вони думають, що якісь там життєві травми чи проблеми можуть їм зіпсувати життя. У нас, здається, починається тривога, тому швиденько, що би ти сказала? Не здаватися і йти вперед. Не здаватися і йти вперед. Маємо ще буквально хвилинку. Дуже коротенько, покажи нам коротеньку ранкову руханку і будемо закінчувати наш ефір. Ми тут вже підготували для тебе, відповідно, каремат. Покажи кілька нових вправ, які ти вивчила за цей час. Браво, браво, величезне тобі браво. Тут я бачу, навіть люди далі на пляжі тобі хлопають. Дуже дякуємо, що ти прийшла. Ми будемо тебе запрошувати регулярно, і ти нам будеш обов'язково хвалитися своїми новими здобутками. Олександра Паскаль, волонтерка, просто дуже крута і сильна маленька українка. Сьогодні з нами тут на Одеському пляжі в студії ТСН. Просто неба. Ще раз дякую тобі, що прийшла.